Це виставкова зала обласного краєзнавчого музею. Тут експонується персональна колекція значків і медалей Михайла Тимошика. За його словами, збирав її 5 років. Основному це є інтернет-аукціони українські, є навіть російські, польські. Але ж дуже багато, оскільки вже є наявності, то нові знайти дуже важко. У колекції зібрані різноманітні значки та нагороди, які були виготовлені на Тернопільщині упродовж 20-го та 21-го століть, каже Михайло Тимошик. За його словами, найцінніші для нього ось ці нагороди. Це є почесна громадянин Чорткова, дуже гарно зроблена відзнака, надзвичайно гарна вона, скажімо, одна з окрас. Це є орден Леоніда Ковальчука, це видається медикам, волонтерам за спасіння життя. Називається такий фонд, лише декілька чоловік її отримує. Ще, скажімо, з таких важливих для мене і, скажімо так, цінних, це є бій за гору Лисоня. Це за Австрії такий капен. Він є в оригінальному стані і досить він, скажімо так, рідко, в гарному стані зберігся. Ще є, скажімо, з дорожчих, це полковий знак 43-го полку польського і це є копія. Офіційна, бо в оригіналі дуже важко, поки ти стояв в місті Тернопіля. Свою колекцію Михайло Тимошик оцінює у 3 000 гривень. Сам значок не є дорогий, а там чи навіть 20 чи 50, а скажімо, коли це вже колекція, то це вже йде як цікаво, як ціле зібрання, воно вже йде цікавіше. Чи готовий продавати, скоріше все, що ні. Олег Філіп, колекціонер з 30-річним стажем, виокремлює 9 значків, які присвячені Зборівській битві. Всі вони ветеранські, оцей ветерану давалися іменно Зборівської битви, а ці їх кожен рік випускали присвячені Зборівській битві. Це досить рідкі значки і на даний момент їх важко знайти. Представлена виставка є історичним джерелом, оскільки розповідає про різні періоди історії Тернополя, каже історик Олександр Петровський. Дуже багато радянського періоду, там є серія значків із пам'ятками історії та культури, які були збудовані в радянський час і які вже на сьогоднішній день їх немає, але це представляє історичну цінність, коли вивчаємо історію нашого міста і нашої області. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.